Велосипед більше не потрібен. Державна поштова служба України передала до Одеської області нові мобільні відділення. Любашівку та Ширяєво будуть обслуговувати 10 та 8 автівок відповідно. Цей проект в цьому році покриє 7 областей України. Мені дуже приємно, як людина, яка народилась на Одещині, що одна з областей – це Одеська область. І вона покриє всі населені пункти, всі села України, де мешкає менше ніж 2000 населення. Хотів би зазначити, що ці автомобілі будуть обслуговувати близько 1000 сіл. Це вражаюча цифра насправді. Також хотів би зазначити, що ця програма є показовою і частиною великого механізму реалізації з боку держави програми турботи та піклування за населенням. Мобільні поштові відділення будуть доставляти не лише газети та бандеролі. З'явилася нова послуга – доставка продуктів та ліків. Українські села – це місця, де є лише один магазин. А щоб купити необхідні ліки, потрібно їхати до райцентру, який може бути в 30 кілометрах від дому. З такою послугою «Укрпошта» значно спрощує життя пенсіонерів, адже їм усе привезуть. Люди, в принципі, привикли, що вони в райцентр їздили там на вихідні і щось покупали. Понятно, что в период карантина им только доехать до райцентра будет стоить стоимость продуктов, которые они там купят. Поэтому Укрпочта, это, по сути, стала такой ниточкой связи с цивилизацией. Вы правильно сказали, что на велосипеде, конечно, это все доставить нельзя. Да. Поэтому, а за счет того, что мы можем в этом отношении оказать большее количество услуг, мы можем и больше платить людям. Зазначимо, що цей проект поступово реалізовують по всій території України. Державна пошта України отримала 500 повністю нових автівок Fiat Doblo Maxi з 20% знижкою в кредит на 3 роки і 6%. На закупівлю виділили близько 8,5 мільйонів євро, тобто кожен автомобіль вартує 17 тисяч. Загалом на Одещині працюватимуть 106 мобільних поштових відділень, які будуть обслуговувати понад 1500 сіл.